вітання, шановні глядачі. Як завжди, у цій порі, щотижневик Крапкінок, і я, Федір Бондар, буду з вами протягом найближчих 50 хвилин і запропоную разом пригадати основні події цього тижня. Подій було чимало, не всі вони приємні, але говорити про них ми мусимо. А розпочинаємо, як завжди, стисло про основні події цього тижня у калейдоскопі. Понеділок, 26 вересня. 9 багатоповерхівок, які Міністерство оборони бажає передати на баланс Миколаєва, місто не може прийняти просто зараз. Враховуючи наближення опалювального сезону, на відновлені комунікації необхідно 2 мільйони 300 тисяч гривень. Питання про виділення відповідних коштів планують найближчим часом винести на сесію міської ради. На Кульбакинському аеродромі транзитом сіли три українські борти, які повертаються додому з Мальти. Вперше в історії мальтійського міжнародного авіашоу Україна взяла в них участь, продемонструвавши можливості військових літаків Су-27 та вміння наших льотчиків. Вівторок, 27 вересня. Другий день засідання 7-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради 7-го скликання став безрезультативним з точки зору прийняття рішень. Депутатів образили дії активістів, здебільшого учасників АТО, котрі достатньо рішуче вимагали від депутата Олександра Ясинського вибачень за висловлену минулої п'ятниці погрозу на адресу голови облради Вікторії Москаленко. Урочисті збори з нагоди Всесвітнього дня туриста – це привід не тільки для вручення нагород, а й для обговорення проблем. Саме так відзначили своє професійне свято представники туристичної галузі Миколаївщини. Середа, 28 вересня. Проміжний доклад про підсумки своєї роботи оприлюднила міжнародна слідча група, що розслідує катастрофу Боїнга рейсу MH17, який був збитий 17 липня 2014 року в небі над Донбасом. Доведено, що зенітно-ракетний комплекс «Бук» був доставлений до місця стрільби з території Росії, куди повернувся одразу після збиття літака. Також слідчі підкреслили, що працюватимуть протягом всього наступного року, а основною їх метою є підготовка матеріалів для передачі справи до суду. Недостовірні судження, відверті спекуляції та міфи щодо надання житлових субсидій. Через все це чимало українців досі з насторогою ставляться до державної допомоги. В Одесі провели семінар-тренінг з метою відповісти на найактуальніші питання, пов'язані з нарахуванням і виплатою субсидій. Сюжет про це у сьогоднішній програмі. Четвер, 29 вересня. 75 років тому відбулася одна з найбільших трагедій в історії Холокосту. 29 вересня 1941 року у Бабиному Яру в Києві почалися масові розстріли євреїв. З початку поточного року у 198-му навчальному центрі Військово-морських сил України пройшли навчання близько 2000 курсантів. Серед них – дівчата і хлопці, в тому числі ті, які отримали бойовий досвід в АТО. Цього дня військову присягу склали 64 молоді матроси. Не надто плідним стало перше пленарне засідання 9-ї вже чергової сесії Миколаївської міської ради. Докладніше про це далі у випуску. Рятувальники провели роз'яснювальну роботу в житловому секторі Заводського району міста Миколаєва. Основною метою заходу було нагадування громадянам правил пожежної безпеки у побуті в осінній період. П'ятниця, 30 вересня. У Миколаєві урочисто відсвяткували 75-ту річницю створення 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації, яка у 2014 році захищала аеропорт Бельбек. Службовці саме цієї частини прославились на весь світ тим, що під прапором та виконуючи гімн України пішли на озброєних зелених чоловічків. Честь України на Паралімпіаді в Ріо захищали 12 миколаївців. Привезли з далекої Бразилії 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових медалей. Цього дня мужніх спортсменів вітали керівники області. Жодне з питань, запланованих на другий день засідання 7-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради 7-го скликання, не було розглянуте. Каменем спотикання стало завалене в перший день минулої п'ятниці питання про виділення 200 тисяч гривень для реалізації другого проєкту бізнес-інкубатора для учасників АТО, внутрішньопереміщених осіб та інвалідів. Сума у 200 тисяч гривень не критична для активістів та учасників АТО, могли б зібрати.
Та й міжнародні фонди готові надавати набагато більш серйозну підтримку. Але за умови визнання проєкту достатньо важливим місцевою владою. Якщо ж обласна рада не бачить у цьому сенсу, як переконати іноземних потенційних помічників? Голова обласної ради Вікторія Москаленко закликала депутатів повернутися до розгляду питання, проваленого минулої п'ятниці. Представники облдержадміністрації, в тому числі тимчасово виконуючі обов'язки її голови В'ячеслав Бонь, підтвердили важливість та доцільність голосування «за». Ініціатор та головний лобіст проєкту Ілля Шполянський визнав свою провину в тому, що не презентував його належним чином на засіданнях депутатських комісій. Підкреслив, що гроші будуть виділені не громадській організації, а регіональному фонду підтримки підприємництва, котрий організує навчання. Все пішло шкереберть після того, як депутатам запропонували поставити запитання Іллі Шполянському. Першим висловив таке бажання Олександр Ясинський. Він відкинув звинувачення у негативному ставленні до учасників АТО, повідомивши, що днями відправив на передову продовольчу допомогу нашим бійцям. Проєкт назвав чудовим, хоча й висловив певні процедурні зауваження. А потім депутату довелось відповідати за свою поведінку минулої п'ятниці, коли з його вуст прозвучала пряма загроза на адресу голови облради. Александр Николаевич, ситуация такая, вы оскорбили главу областного совета, не вы оскорбили, вы угрожали физической расправой именно в момент защиты нашего проекта. И я сейчас, не как руководитель общественной организации, не как атошник, а как мужчина, и от лица товарищей, которые пришли со мной, требуем от вас извинения. До цієї вимоги приєдналися десятки учасників АТО, котрі були в залі. Навіть розгляд важливого для них питання не викликав таких емоцій. Депутат опинився майже в облозі не надто прихильних до нього людей. Якщо комусь моє висловлення різало слух, я прошу прощення, Вікторія Вікторовна. Якщо ви розцінили мої слова як вам пряму угрозу, я прошу так не воспринимать на самом деле. Я просто, уважаемые депутаты, хочу вам сказать, что иногда надо быть поближе к народу и говорить языком людей. А то, что я озвучил, это, наверное, самое мягкое высказывание, которое могут люди сегодня сказать в отношении руководства областного совета. Після цього сесія так і не продовжилась. Була тривала гаряча дискусія, під час якої депутати фракції опозиційного блоку закликали Вікторію Москаленко скласти повноваження голови облради. Голова облради оголошувала перерву, намагалась примирити голів фракції, закликавши їх на нараду, але марно. Достатньої кількості депутатів для продовження роботи в електронній системі сьогодні більше не було зареєстровано. Жодного голосування не відбулось. Зрештою, Вікторія Москаленко заявила про готовність поставити на голосування питання про її відставку, але лише після того, як будуть обрані заступники голови обласної ради. Їх поки що немає, жодного. Останнього зняли минулої п'ятниці. І у нас в студії гість Тарас Дмитрович Кремінь, народний депутат України, голова підкомітету з питань освіти, комітету Верховної Ради з питань освіти і науки. Тарас Дмитрович, ну до вашої спеціалізації повернемося трошки згодом. Спочатку дуже хочеться, щоб ви прокоментували події, які останнім часом, буквально протягом тижня, відбувалися в Миколаївській обласній раді, якою ви керували не так давно. Загальне ваше враження, якщо... Я вам скажу відверто, ми маємо сьогодні на території України системні речі з дестабілізації ситуації в органах місцевого самоврядування. Якщо окремі депутати заявляють, що децентралізація нічого не варта, і на превеликий жаль є такі люди, які поділяють цю хибну думку, і в тому числі в нашій області, то я спостерігаю за процесами в Херсонській обласній раді, у Вознесенській міській раді, я дивлюся за тим, як важко досягати консенсусу в Миколаївській міській раді, ну, а те, що в обласній раді відбувається протягом останнього тижня, викликає запитання не тільки в мене, але й в багатьох тих людей, хто прекрасно розуміє, що нам сьогодні треба конструктивні рішення, нам треба оптимізація органів місцевого самоврядування, максимальна консолідація, особливо в нинішніх умовах, коли йде обговорення проєкту бюджету на 2017 рік, і Миколаївщина повинна подати свої пропозиції, коли добігають кінця окремі обласні програми з фінансування соціальних, медичних, освітніх програм, питань, пов'язаних з інфраструктурою. Крім всього іншого, я розумію, що осіннє загострення в окремих депутатів у нас якраз свідчить про те, що хочеться комусь покерувати. Але я міг би навести цитату мого колеги пана Гарбуза, керівника Луганської військово-цивільної адміністрації, з яким ми бачилися кілька днів тому, у нас було виїзне засідання нашого комітету, він оголосив на території Луганщини політичну дієту.
Тим самим він попросив і звернувся до керівників політичних організацій з метою стабілізації ситуації в регіоні, з метою стабілізації ситуації на сході країни, в тому числі уникати гострих політичних заяв, протистоянь на рівні місцевих дебатів, засідань і сесій, для того, щоб мати відповідний результат. Бо насправді ми спостерігаємо, що комусь хочеться протистояння, комусь хочеться виводити людей на вулиці, комусь хочеться перекривати дороги. Але насправді ми повинні думати про те, в який спосіб розв'язати першочергові завдання, як підготуватися до опалювального сезону, як встигнути використати кошти, які є у місцевих бюджетах, на депозитах, в який шлях побудувати початок наступного року, як зігріти школу, врешті-решт, як допомогти нашим батькам уникнути хвороб. Говорячи про системність у провокуванні таких дій, ви маєте на увазі вітчизняні політичні сили чи не тільки? Я думаю, що тут не обійшлося і без зарубіжних, так би мовити, радників, але я хотів би повернутися все-таки до Миколаївської обласної ради. Основним документом, який регламентує її діяльність, є безпосередньо є основний закон, це регламент Миколаївської обласної ради. Я розумію, що таке сесійна робота, і я розумію, що таке безпосередньо пленарне засідання. Я спостерігаю за тим, як працюють депутати в постійних депутатських комісіях. Але на превеликий жаль, я бачу, що вони, ці питання затяжні, дуже багато інформації, дуже багато вимог, дуже багато незадоволень. Але в той же час я звертаюся до своїх колег, обласних депутатів, щоб вони, крім всього іншого, подавали відповідні пропозиції. Бо у них сьогодні є колосальні можливості і ресурси, у них є доступ до інформації, немає ніякого жодного тиску. У нас є, слава Богу, більшість в Миколаївській обласній раді, слава Богу, є фінансова децентралізація, яка дозволяє сьогодні вирішувати украй важливі соціально-економічні питання регіону. Є величезна кількість керівників обласного рівня і всеукраїнського підпорядкування, які готові працювати. Але, вибачте, коли сьогодні голова, виконувач обов'язків голови служби автомобільних доріг Микола Шульга зранку до вечора перебуває на засіданнях постійних депутатських комісій, коли він в цілодобовому режимі звітує, у нього немає елементарної можливості виїхати подивитися трасу Н-11 або Н-14, поспілкуватися безпосередньо з міністром, поспілкуватися з депутатами з бюджетного комітету. Тому я думаю, що ми повинні зробити висновки всього, оголосити на території Миколаївщини все-таки політичну дієту і спробувати заспокоїтися. Ми повинні перегорнути сторінку і почати нормальну, плідну, ефективну роботу. Чи не може це бути розчинене як певна політична цензура? Ні, я в жодному випадку не хотів би говорити про елементи цензури, я все-таки хочу уникати популізму. Його, на превеликий жаль, у нас дуже багато. А популізм – це величезна хвороба політикуму, і не тільки українського, але, я думаю, пострадянського. Це той синдром, якого ми повинні позбавитися. Я прекрасно пригадую із документальних стрічок, в який спосіб розвивалася і ставала на нові країни Балтії. Але я бачу в той же час, як сьогодні живе Польща. Так, це треба цей період пережити, коли старе покоління політиків відійде, коли на перші плани вийдуть молоді спеціалісти, учасники АТО, люди з європейською освітою, які мають досвід державобудівництва, які мають велике бажання змінити свою країну. Я завжди керуюся таким принципом. Підтримуй ті ініціативи, які підуть на користь твоїм дітям. І, власне, я все-таки думаю, що навіть коли ми цими днями у Верховній Раді звільняли суддів, і фактично ми запустили судову реформу в Україні шляхом внесення змін до Конституції, коли ми активно нашим комітетом їздимо на виїзні засідання, спілкуємося з колегами, підтримуємо їхні ініціативи, і, зокрема, мною особисто підготовлено пропозиції до міністра фінансів стосовно збільшення освітньої і медичної субвенції для Миколаївської області на наступний рік. Я прекрасно розумію, що нам всім не вистачає, розумієте, консенсусу, плідної дискусії заради спільного результату. А побитися ми завжди встигнемо. Так, ви згадали країни Балтії, ті ж самі, чи східноєвропейські, з колишнього соціалістичного табору. Там консенсус народу і еліт був запорукою того, що вони почали розвиватися. Навіть консенсус еліт, можливо, важливіший, у нас до цього ще дуже далеко. Але я прошу другу половину нашої бесіди все ж таки присвятити вашій спеціалізації освітнім питанням. Кілька слів про хід реформи, мету її, власне, чим це має закінчитися і коли?
Я все-таки вірю, що найближчим тижнем у сесійній залі ми розглянемо в першому читанні законопроект про освіту, який ми підготували разом із нашими колегами з комітету і безпосередньо з міністерства, який передбачає радикальні зміни, з'являються нові статті, нові положення, які змінять формат, власне, самої школи, навчально-виховного процесу, на вершині якого буде здібний, професійний, комунікативний, самодостатній учень, як учасник освітнього процесу. Разом із тим, ми будемо виставляти значно більше вимоги до педагогічних працівників разом із кваліфікаційними комісіями, разом із збільшенням заробітних плат, умовами безпосередньо самої роботи. І, звичайно, у нас величезні будуть вимоги і до батьків. Вони так само, як і вчитель, як і дитина, беруть безпосередню участь у навчально-виховному процесі. І зрозуміло, що без концепції нової школи, яка так само була презентована близько місяця тому міністром Лілією Гриневич, нам не обійтися. Тому я запрошую до співпраці колег освітян, громадське середовище, політиків, депутатів міської, обласної, районних рад до обговорення цієї концепції. Ми готові провести виїзні засідання в будь-якому районі, в будь-якому місті обласного підпорядкування. Це все робиться тільки для того, щоб створити необхідні умови для нашої молоді. У нас дуже багато ризиків, пов'язаних із відтоком інтелектуальних ресурсів. Разом із тим ми втрачаємо, власне, повагу до професії вчителя. І мені дуже приємно, що тиждень тому відбулося засідання за участі прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, міністра Лілії Гриневич, членів нашого профільного комітету, президії Національної академії наук, де було прийнято рішення про збільшення фінансування освітньої галузі на наступний рік. Ми її виводимо із галузі соціальної, виводимо в галузь освітню. І це дуже принципово і важливо. І разом із збільшенням фінансування галузі в порядок на 8 мільярдів і загальний обсяг фінансування освіти на 2017 рік буде коливатися в районі 89 мільярдів гривень. Разом із тим закладені кошти збільшення на 33% заробітних плат педагогічним працівникам. Я вважаю, що це той добрий зачин, який допоможе повернути престиж до професії. Разом із тим будуть переглянуті стипендії. Дуже багато галасу було довкола, чи то їхнього зменшення, чи то їхньої повної ліквідації. Були такі експерименти від Міністерства фінансів. Але хочу підтвердити, що позиція Міністерства освіти і науки, і нашого комітету науки і освіти полягає в тому, що стипендії повинні бути академічними і соціальними. Академічні стипендії будуть підвищені, в тому числі, у кілька разів, для тих спеціальностей, які вважаються рідкісними для нашої галузі. Мається на увазі природничі, технічні і педагогічні. Тому мені хочеться вірити, що з наступного року вступна кампанія в наших профільних університетах, я маю на увазі і університет кораблебудування, який повинен працювати все-таки на розбудову українського флоту, суднобудування, морських, транспортних галузей, університет Сухомлинського, Національний університет Сухомлинського, Петра Могили і Аграрний університет, вони все-таки піднімуть свій рівень за рахунок того, що буде величезний попит на їхні спеціальності. Разом із тим, я розумію, що на наступний рік ми повинні збільшити і державне замовлення на підготовку спеціалістів в окремих галузях, які потрібні для, власне, нашого регіону. Тому, власне, на часі обговорення цих реформ, я всіх закликаю до цього. Прошу не боятися окремих міфів стосовно там червоних ручок, олівців або чогось іншого. Насправді, це все речі, які не мають жодного відношення до реформ. Насправді, за основу є передовий світовий досвід, є команда людей, чи, які впроваджують цей досвід. За основу законопроекту про освіту покладені напрацювання протягом 3 років галузевих академій, в тому числі Академії педагогічних наук, яку очолює академік Василь Кремень. Разом із світовий тим, досвід, які країни має на увазі? Світовий досвід береться за основу, в тому числі і польські, країн Балтії. Одна з найкращих систем освіти, з якою мені довелося познайомитися, це досвід Норвегії, Швеції, країн Балтії. І, власне, скандинавський досвід є одним з найуспішніших. Бо соціалізація дітей починається ледь не з 2 років. Є трирівнева система середньої освіти, є вища освіта, є працевлаштування, є нова модель фінансування освіти. До речі, за 2 тижні ми будемо проводити парламентські слухання стосовно нової моделі фінансування, за якої, в тому числі, можливо, повністю імплементувати закон про вищу освіту шляхом автономності вищих навчальних закладів, можливості заробляння таких коштів тощо. Тому все-таки вважаю, що дискусія повинна породжувати відповідний результат.
І так само, як у тиші народжуються високі результати і досягнення, так само і звертаюся до своїх колег-депутатів, давайте працювати все-таки на успішний результат, на добробут нашого рідного краю. Маєте нагоду привітати своїх колег. Я вітаю дорогих освітян із професійним святом. Я бажаю вам здоров'я і миру, щастя і достатку. Дітям, в першу чергу, гідних умов для свого навчання, своїм колегам збільшення заробітних плат, батькам більшої уваги для наших прекрасних дітей, а органам місцевого самоврядування можна і половину ваших бюджетів віддати на школу. Ми повинні подбати про наших дітей сьогодні, щоб завтра мати гідних захисників освіти, науки і нашої держави. Я вам дякую за цю бесіду, все найкраще. І далі в програмі про те, як відзначали миколаївських вчителів напередодні свята в сюжеті Наталії Приходько та Богдана Іванова. Вчитель математики Тетяна Ручук, попри свій 30-річний стаж роботи в освітянській галузі, хвилюється перед церемонією нагородження. Розповідає, робота з учнями – це не просто професія для неї, це спосіб життя. Очень люблю школу, очень люблю дітей, очень люблю свою роботу. Вот, увлекаюсь олимпиадным движением, олимпиадным течением. Очень нравится решать с детьми задачи, очень нравится детей выводить на какой-то высокий творческий путь. Сьогодні Тетяна Ручук отримує з рук начальника управління освіти Ганни Деркач щорічну премію. За час роботи у педагогічній сфері вона підготувала десятки переможців олімпіад. Про вибір професії не жалкує. Я прийшла в перший клас і прийшла, сказала, я хочу бути учителем. И сейчас мне уже, не признаюсь, сколько лет, но много, я ни разу не пожалела о том, что я работаю учителем. Это трудно объяснить, это, наверное, дано свыше. Цього року преміями міського голови нагороджені 71 педагогічний працівник. В минулому – втричі менше. Обиралися вчителі за декількома номінаціями. Розмір грошової нагороди – від 5 до 10 тисяч гривень. Це дошкільна освіта, номінація позашкільна освіта, загальна середня освіта, управління навчальним закладом, а також це преміювання вчителів, які підготували переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту пошуково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук та четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Нині педагогічна громада Миколаєва нараховує майже 10 тисяч. І хоча проблема з кадровим забезпеченням існує, вчителі налаштовані рішуче та продовжують присвячувати своє життя дітям. Як зберегти тепло в оселі і гроші в кишені? Семінар-тренінг на таку тему відбувся в Одесі. Чи просто отримати субсидію? Які міфи існують щодо надання цієї соціальної допомоги від держави? Відповіді в сюжеті Тетяни Бакоцької та Олександра Попова. Щоб отримати субсидію, треба лише два документи – заява і декларація. Субсидію призначають до кінця опалювального сезону. На наступний період її надають на 12 місяців без додаткового звернення. Якщо субсидія – це просто, то чому у громадян, які хочуть її отримати, постійно виникає ряд запитань? Про це сьогодні розповідали експерти з Києва. Недостовірні судження, відверті спекуляції та міфи щодо надання житлових субсидій. Через все це чимало українців досі з насторогою ставляться до державної допомоги. Перед опалювальним сезоном люди мають отримати експертну інформацію, зрозуміти, що таке міфи, як з ними можна, як їх можна розвінчувати. Головний міф, який існує на сьогоднішній день, що субсидія доведеться повертати, або субсидія вплине на подальший продаж будинку, або не дозволить залишити будинок у спадок, квартиру у спадок. Це все міфи. Їх багато існує навколо субсидій. Це неправда. Якщо би без житлових субсидій, субсидії або дотації «Нафтогазу» становили б 770 мільярдів гривень. Житлова субсидія коштує державному бюджету України всього 40 мільярдів гривень. Різниця відчутна. Звичайно, це ми так само не думаємо, що це є панацея. Це просто перехідний період для того, щоб люди змогли зараз заплатити за свої рахунки. Достовірна інформація щодо надання субсидій та енергозбереження залежить і від компетентності представників ЗМІ. Тож порядок денний семінару-тренінгу визначали саме журналісти. Вони заздалегідь взяли участь в опитуваннях, присвячених перебігу реформ у сфері енергетики. Субсидії – це завжди важливо, особливо напередодні опалювального сезону. Особисто я для себе хочу знати, скільки я буду заощаджувати. Враховуючи мою практику звертання по субсидії,
про ті відповіді і перерахунки, які даються, дуже багато питань, на які, на жаль, не дають на місцях відповідей. В тому числі сьогодні, звісно, важливо і задати такі неудобні питання, тому що лично я заметив все-таки приведенной статистики, есть отличие от того, что говорят, допустим, другие эксперты. Вот. Но в целом я считаю, что это мероприятие полезное, и я считаю, что подобные мероприятия следует также проводить и среди населения. Впровадження реформ у енергетичній і тарифній сферах – єдиний можливий шлях оздоровлення економіки України. Тому в перехідний період держава гарантує отримання допомоги в сплаті житлово-комунальних послуг кожному, хто її потребує. Депутати Миколаївської міської ради зібрались на перше пленарне засідання 9-ї вже чергової сесії. Чи вдалося їм плідно попрацювати і конструктивно вирішити нагальні проблеми міста? Про це сюжет Олени Міщенко та Андрія Заворотнього. За традицією, перед початком сесії біля міськвиконкому збираються різноманітні пікети. Активісти таким чином намагаються привернути увагу народних обранців до окремих питань. А якщо пощастить, то й отримують слово у сесійному залі. Цього разу пікетів було кілька. Проте десяток учасників змогли зібрати хоча б прибічники ярмарку на Колодязній. До речі, проблема існування цього ярмарку вихідного дня стоїть гостро вже не один рік. Ми там півдня в тиждень торгуємо своїми товарами, тому що той, хто вирощує, той не може торгувати кожен день на ринку, і містов немає на ринках. От комусь ярмарка мішає, тим більше по всій Україні є ярмарки. Раз в неділю приїжджають сільські і привозять свої продукти. Куди діватися з селу? Обговорення цього питання отримало продовження в сесійному залі. Тут думки депутатів розділились. Однак дійшли згоди, що міський голова до з'ясування питання надасть протокольне доручення, аби адміністрація центрального району припинила будь-які перевірки учасників цього ярмарку, і люди могли б спокійно торгувати власною продукцією. Знову зайшла мова про обрання секретаря міської ради, а також депутати забажали отримати від міського голови Олександра Сінкевича склад нового виконкому. Почти на каждой сессии я добиваюсь одного и того же вопроса. Вот к вам. У нас единственный город, подчеркиваю, единственный областной город на Украине, в котором нет на сегодняшний день исполнительной власти, нет, соответственно, секретаря совета и дальше по вытекающей. Олександр Сінкевич зауважив, що своє право подання кандидатури на посаду секретаря міської ради він вже використав. Тому тепер всі права мають депутати. Слово взяв Ігор Дятлов, який запитав, чи готовий мер підтримати будь-якого кандидата, який набере потрібну кількість підписів. В принципах моєго определення депутата, я вже видвигав таку кандидатуру, має бути перше – порядочність. Тут сьогодні є всі порядочні у нас депутати, в всякому випадку я на це сподіваюся. Второе – уважение среди других депутатов в депутатском корпусе. Здесь тоже достаточно таких людей. Третье – отсутствие мэрских амбиций. То есть этот человек не должен сидеть и ждать, чтобы воткнуть мне в спину нож. Кандидатура на посаду секретаря міськради повинна набрати 28 підписів. Тоді її подають на розгляд міському голові. Тепер народним обранцям потрібно добре подумати, хто обійме посаду секретаря. Запитання та обговорення різноманітних проблем могло тривати ще довго. Однак депутати Юрій Гранатуров та Сергій Кантор зауважили, що потрібно починати працювати, а все інше обговорювати, коли дійдуть до розгляду пункту «Різне». Ми в цьому сесійному залі вже приймали рішення в початку сезону. Первое. Начинаем сессию вовремя. Сегодня мы ее начали в 10 часов 17 минут. И начинаем ее с повестки дня. Сейчас у нас 10:55. Мы еще не работали. Обговорення порядку денного затяглося майже на годину. Депутати навіть оголосили перерву і зібрались у дорадчій кімнаті з приводу вилучення кількох питань з порядку денного. Проте просто перенесли їх на друге пленарне засідання і розпочали роботу сесії. Першим питанням стало розірвання договору на оренду землі, де замість станції техобслуговування та магазину збудували незаконну АЗС. Ми можемо з вами наблюдати кричаще несоблюдення цільового назначення, де вмісто магазину і станції техобслуговування построєна автозаправочна станція. Більше всього возмущає в тому числі і те, що, несмотря на общественний резонанс, підприємці вопиючим способом ускоряють запуск свого бізнесу.
Депутати вирішили договір розірвати. Проте активно попрацювати їм так і не вдалося. Із 88 запланованих питань не розглянули і 10. Каменем спотикання стало питання про відмову заключення договору на встановлення тимчасових споруд, а точніше горізвісних будок. Депутати від опозиційного блоку просто витягли свої картки з пультів для голосування. Олександр Сінкевич закрив засідання. Ви дивитесь крапки над «і». І гість нашої студії Дмитро Сергійович Січко, депутат Миколаївської міської ради, заступник голови фракції партії «Об'єднання "Самопоміч". Я вас вітаю. Ну, власне, про сесію, сюжет, про яку щойно ми подивилися, як би ви охарактеризували її підсумки? Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, Федір. Ну, у нас відбулася певна надзвичайна подія, як для міста Миколаєва. Була зірвана сесія Миколаївської, чергова сесія Миколаївської міської ради, зірвана депутатами фракції «Опозиційний блок». І це, напевно, вперше в історію, як мінімум, цього скликання, коли депутати, які прийшли на сесію, відмовилися приймати участь в голосуванні, відмовилися приймати участь в розгляді питань, які винесені на сесію. Що би я хотів відмітити або прокоментувати стосовно даної ситуації? По конкретному питанню, ви маєте на увазі, так? Ну, камнем спотикання для цієї ситуації стало питання, яке, в принципі, ми не очікували проблеми по цьому питанню. Це відмова Миколаївської міської ради в укладенні договорів строкових сервітутів на тимчасові споруди. Тимчасові споруди – це мається на увазі ті ж самі позвонішки, кіоски, ларки, які і так заполонили наше місто. Це питання було винесено на початок сесії, я думаю, як мінімум з точки зору того, що всі фракції, всі депутати розуміють, що коли були вибори попереднього року, то головною вимогою всіх мешканців міста Миколаєва було привести місто Миколаїв, вулиці, площі в нормальний стан. Відійти від так званого будкограду, який у нас заполонили останній рік місто Миколаїв. І тому з нашої, з нашої точки зору це питання взагалі не повинно було викликати питання, проблем. Але вийшло так, що депутати фракції «Опозиційний блок» якраз на даному питанні відмовилися приймати участь в голосуванні, зняли, вийняли картки для голосування і таким чином зірвали сесію. Трошки докладніше про зміст цього питання. Що він передбачав? Закрити частину, не продовжувати договір сервітуту в більшості чи якісь частини? Що саме цікаво, що дане питання передбачало відмову в розміщенні нових тимчасових споруд. Тобто ті підприємці, які мали вже договори, які мають тимчасові споруди, вони працюють без питань. Це стосується тих нових заявок щодо розміщення нових будок, нових кіосків, нових позвонішок, які хотіли би розмістити. Тому сказати, що ми би деяким чином обмежували підприємницьку діяльність, я би так не сказав. Тому що ті підприємці, які в рамках закону працюють, в рамках закону розташовують свої, скажімо так, тимчасові споруди, не мають, в принципі, питань. Але по новим якраз ось виникли такі проблеми. Причому звертаю вашу увагу, що перед цим питанням була виступила головний архітектор міста Миколаєва, яка сказала, що даний список даних споруд, їх розміщення порушують державні будівельні норми. Тобто це не просто бажання окремих депутатів відмовити, це розміщення цих тимчасових споруд порушувало державні будівельні норми. Ну, для того, щоб зрозуміло, що ці споруди могли розміщуватися, наприклад, на пішохідних там, переходах, в небезпечній відстані від проїжджої частини, закривати більшість якогось там тротуару, що було б незручно було для мешканців і так далі. Тобто це споруди, розміщення яких протирічило закону. Я багато можу показати таких самих споруд, які зараз перекривають пішохідні переходи, просто тротуари перекривають. Вони всі на законних підставах працюють? Розумієте, зараз є багато питань, але цілий рік, я думаю, що мешканці Миколаєва це повинні бачити, і вони повинні оцінювати цей напрямок роботи. Міська влада міста Миколаєва займається очищенням вулиць. Ви бачили і пікети під міською радою в даному випадку, де деякі підприємці, розміщення яких я є лише незаконно. Уточнюю, ви сказали, що питання стосувалося майбутніх, тобто да, майбутніх. І планують, да. А ті, які вже працюють, вони всі працюють на законних підставах, чи не можете сказати?
Я не можу сказати, але я думаю, що в принципі, напевно, є і тимчасові споруди, які в принципі розміщені незаконно. Різними просто способами можливо отримати. Напевно, так. Тобто вони одержували ще рік тому, 2, 3, 4 тому назад, і на зараз ми маємо укладені договори, які в принципі є дійсними. Але поступово я думаю, що доходить питання і до цих споруд. Важливе питання паралельно, яке я не знаю, чи на комісіях міської ради розглядається воно чи ні, це працевлаштування тих, хто, можливо, втратить роботу через закриття і не отримає цієї роботи, тому що не дозволять відкрити нові. Це розглядається питання, бо воно дійсно важливе і, в принципі, на цьому акцентують увагу ті, хто протестує проти закриття таких. Безумовно, питання не так стоїть. Питання стоїть трошки іншим шляхом, що тимчасовим спорудам, які порушують відповідно ці будівельні норми, буде запропоновано інші місця. Тобто не йдеться мова про закриття підприємницької діяльності, не йдеться мова про закриття як такого приватного бізнесу. Будуть запропоновані в рамках закону інші місця, які не порушують норми. Все дуже просто. Да, можливо, звичайно, це не зовсім буде влаштовувати підприємців. Но, на жаль, у нас півмільйони міста і 500 тисяч мешканців, трошки менше мешканців, все ж таки повинні бути зацікавлені, як виборці і як мешканці 7 Миколаєва, щоб на вулицях, на площах був наведений лад. А підприємцям буде запропоновано і вже пропонується, наскільки мені відомо, інші місця. Наскільки вони зручні, це питання, звичайно, вже інше. Наскільки касові питання. Да, так, абсолютно вірно. Наскільки це касові питання. Тому, повертаючись трошки до сесії, що би я хотів би зазначити ще? Ну, фактично, відмовивши голосувати і зірвавши таким чином сесію, ми, ну, не ми, скоріше, а депутати партії «Опозиційний блок», відповідно, фактично не дали можливість міській раді розглянути і інші сотні питань, які були винесені на порядок денний. Це питання тих же самих підприємців, які законно і відповідно до норм державних будівельних норм розміщують свої тимчасові споруди. Це земельні питання. А обійти не можна було це питання? Продовжити по порядку денному? Чи вони просто відмовились? Ви бачили, відповідно, напевно, спостерігали за сесією. Депутати опозиційного блоку просто виняли картки і відмовилися голосувати. Відповідно, і продовжувати. Ну, не знаю, чи далі би вони вставили, тобто я не можу запобігати вперед. Але по факту, коли ми йдемо по черзі питань, які винесені по порядку денному, напевно, якщо вони відмовилися категорично по такому питанню, то вони і далі не бажали працювати. У нас залишається максимум пара хвилин. Що хотів би уточнити? Опозиційного блока на два депутати менше, ніж у решти, скажімо так, фракції. Так. І певний час ця решта могла мобілізуватися і голосувати навіть без їх участі, коли вони взагалі ігнорували сесії. Сьогодні це неможливо? Можливо, але дуже багато питань. Тобто, в даному випадку повинні інші фракції зібрати абсолютну кількість депутатів, всі повинні з'явитися. Але життєві ситуації такі, що один захворів, інший на роботі. І тому створити таку стійку, скажімо так, можливо, коаліцію, достатньо складно. Вона має тимчасовий характер, можливо, в залежності від того, які питання виносяться, це раз, і по-друге, скільки депутатів реально прийдуть на сесію. Тому ми не можемо сказати, що у нас зараз є така стійка коаліція, скажімо так, трьох фракцій. Але що би хотів би ще відмітити, що останній час деякі наші підприємці, можливо, говорять про те, що міська влада не працює. Але по факту, от ми на прикладі останньої сесії бачимо, що питання, напевно, не в міській владі, в виконавчому комітеті, який, в принципі, намагається наводити лад на вулицях, на площах, а питання, напевно, в депутатському корпусі, який не бажає працювати, заважає фактично працювати і, як мінімум, я думаю, що ігнорує по цьому питанню, в рамках того відмови, скажімо так, укладення сервітутів, ігнорує побажання і інтереси мешканців. Тому що на виборах всі фракції, виборці всіх фракцій підтримували одну позицію – відійти від Будкограду, очистити вулиці, зробити нормальним ведення бізнесу. На жаль, ми бачимо, що більше питань, напевно, тут повинно виникати до міської ради, а не до виконавчого органу, який намагається, знову ж таки, зробити дане обіцяне реальністю.
Я вам дякую за участь у програмі. Будемо сподіватися, що міська рада запрацює. Тому що я на теж фоні того, що відбувається в обласній раді, якщо ще міська перестане працювати. Я теж думаю, тому що я теж сподіваюся, тому що ми повинні йти спільного порозуміння і працювати так, щоб виборці і мешканці почули результати нашої роботи. Дякую. Дякую. Військова форма, нагрудні відзнаки і сльози. Обласний центр пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності презентував книгу «Миттєвості війни». Захід відбувся в актовій залі Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв. Репортаж Олександра Гордієнка і Андрія Заворотнього. Книгу присвятили жителям Миколаївської області, які боронили незалежність та територіальну цілісність України в зоні проведення антитерористичної операції. Це зібрання оповідей від першої особи, спогадів командирів та фотографій, на жаль, для когось останніх. Дуже важко було інтерв'ювати особливо рідних, близьких, тих, хто загинув. Ми доказували, що необхідність того, що найкращої пам'яті про їхніх синів, їх чоловіків і так далі. Це буде ця книга. В написанні книги допомагали не лише військові. Значна частина матеріалу зібрана журналістами, які, ризикуючи життям, здобували інформацію майже на передовій. Ці поїздки залишились частиною мого життя. Частина мого серця залишилась в зоні проведення антитерористичної операції, тому що я працювала там, ми були на нульових позиціях, багато бійців стали вже добрими друзями, тому всі мої враження, всі почуття та емоції десь тут у книзі є. Війна змінює людей. Дехто знаходить в собі хист до військової справи, а дехто до творчості. Вот в этой книжке «Миттєвості війни» есть раздел, есть там порядка 10 или 15 рассказов, которые я, как начинающий автор, начал писать. Воспоминания, конечно, не очень приятные. Были разные моменты. Вот в своих книжках я пытаюсь писать не какую-то там жесткую, страшную правду, там, что вот кто-то там кого-то разорвал в клочья и так далее. Это, наверное, не всем и нужно знать. А пытаюсь там найти какие-то более-менее веселые моменты. Друкували книгу спільними зусиллями міської та обласної влади у видавництві «Іліон». Наразі надруковано 1700 примірників, обсягом 500 сторінок. Книги, які були надруковані за бюджетні кошти, будуть розповсюджені по бібліотеках, школах, військових частинах. Насколько можу судити, там бачили ребят, з которыми непосредственно служив, як в них книги описано. Много написано со слов ребят. Так что то, что со слов ребят написано, это все очень правдиво, потому что ребята это действительно были, видели. До збору інформації для книги «Миттєвості війни» підійшли настільки ретельно, що матеріалів вистачило ще на одне видання, робоча назва якого – «Дорогами війни». Українські пілоти показали на авіашоу в Мальті, як треба літати. Два винищувачі Су-27 демонстрували фігури вищого пілотажу та найскладніші елементи маневрування. На зворотньому шляху пілоти приземлилися на Кульбакинському аеродромі для митної перевірки, після чого повернулися до місця дислокації в Миргороді. Українська авіація представила на інтернаціональному шоу на острові Мальта три літаки – важкий тактично-транспортний Іл-76 та два винищувача Су-27. Також на льотному показовому виступі пілоти виконували найскладніші фігури. Виконували поставлену задачу, захищали честь України, показували свій пілотаж, свої навики. Людям це дуже подобалось, нас добре оцінили і дуже довольні залишились. Жителі Мальти були прекрасно удивлені, що може наш самоліт. А що може ваш самоліт? Делать такі фігури пілотажа, які другим були зараз не підвласні. На демонстраційних польотах українські пілоти виконували деякі трюки вперше для себе, а деякі вперше побачили глядачі та суперники. Результат повітряного бою безпосередньо залежить від рівня підготовки пілота. Тому такі авіашоу можна розцінювати як тренажер для льотчиків. Були фігури вищого пілотажу, петля з поворотом, віражі, форсовані віражі на форсажах, прохід на мінімальній швидкості, на такій швидкості, що не всі літаки літають на такій швидкості, а ця дуже чудова машина вміє таке. Ну, звичайно, фігура пілотажу дзвін, коли літак
вверх уходить, швидкість падає до нуля, потім падає хвостом вниз і розвертається, летить знову вперед. Також у гостей авіашоу була можливість як слід роздивитися багатоцільовий літак Іл-76, який прийняли на озброєння ще за радянських часів. Основна його задача – доставка важкої військової техніки. Миколаївська астрономічна обсерваторія – пам'ятка архітектури національного значення, а також одна з найстаріших обсерваторій Південно-Східної Європи. 2016 рік для неї – ювілейний. Обсерваторії виповнюється 195 років. Докладніше про це в сюжеті Наталії Приходько та Юрія Руденка. Миколаївська обсерваторія була заснована Олексієм Самуїловичем Грейгом у 1821 році як морська. Вона забезпечувала Чорноморський флот морехідними картами. Тут штурманів навчали астрономічними методами орієнтування, виконували налаштування навігаційних приладів. Майданчик для зведення будівлі обрали на підвищеному місці, яке і зараз називається Спаським курганом. Поскольку она строилась для нужд морского флота, это отложило некие черты на обсерваторию. К примеру, наша обсерватория состоит, можно сказать, из четырех квадратов 10 на 10 метров. То есть это левое, правое крыло, центральный круглый зал и технические помещения. А вот подвал, который находится под обсерваторией, толщина его стен достигает 6 метров. У 1827 році було закінчено будівництво Миколаївської морської обсерваторії і розпочаті перші астрономічні спостереження. У музеї досі зберігаються унікальні стародавні астрономічні прилади та інструменти. Це меридіанний круг і переносний вертикальний круг фірми «Репсольда». Колекція астрономічних годинників, астрономічні книги – усього понад 80 експонатів. Спостереження зірок, планет, астероїдів та космічних апаратів, які крутяться навколо Землі, також космічного сміття, яке може бути досить небезпечним для запуску космічних апаратів. Що стосується спостереження астероїдів та їх уламків, це теж дуже важливо, так як астероїди можуть бути небезпечні, наближатися близько до Землі, а також впадати на Землю, що може привести до великих руйнувань на території як тих країн, на які вони можуть впасти. З дня заснування обсерваторії тут велися наукові роботи астрономічного характеру. Складали зоряні карти і каталоги, визначалися координати комет і планет. Миколаївська астрономічна обсерваторія не має аналогів у нашій країні. У світі її можна порівняти тільки з Королівською обсерваторією у Великобританії та Морською обсерваторією у Сполучених Штатах Америки. Миколаївські астрономи діляться та переймають досвід у своїх колег з багатьох країн. Це наші друзі з усієї України, з міст Рівно, Київ, Харків, Одеса, а також є кілька зарубіжних учасників, з якими ми тісно співпрацюємо. Це Шанхайська астрономічна обсерваторія Китайської Народної Республіки, також представники з Латвії і зі Словаччини, з Вихорлатської обсерваторії. У квітні 2007 року Миколаївська астрономічна обсерваторія отримала офіційне повідомлення Національної комісії України у справах ЮНЕСКО про включення її до списку світової спадщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась чи не найбільш очікувана презентація книги. Майже 4 роки матеріал, готовий до виходу, пролежав чекаючи меценатів та читачів. І лише зараз унікальна збірка історичних фактів з назвою «Старіна Ніколаївська і Очаковська» змогла побачити світ. Подробиці в матеріалі Наталі Якобсон та Андрія Заворотнього. На створення збірки фактів про Миколаїв та Очаків авторів Володимира Щукіна і Андрія Павлюка надихнув історичний нарис Григорія Г., присвячений 100-річчю міста Корабелів. За 100 років, більше 100 років, ця книга ніколи не переіздавалася. Тем не менее, на нее ссылаются все, кто пишет о Николаеве, о Черноморском судостроении и так далее. То есть какая-то несправедливость. И была идея такая. Нужно подготовить современное издание книги с иллюстрациями, с научными комментариями и так далее. Найскладнішим завданням, зізнаються автори книги, був пошук джерел інформації про Миколаїв. На їх знаходження і обробку інформації пішло близько 2 років. Ті джерела, які в своїй роботі використовував Григорій Г., сучасним дослідникам історії Миколаєва майже недоступні. Тоді виникла ідея, а чому б не зібрати їх всі
в одной книге. По возможности, все, конечно, не удастся. Стали искать эти источники самыми разными путями. Ну вот, по истории Николаева нашли 25 источников, включая саму работу Г, которую также в этой книге переиздали. Поки збирали дані по історії Миколаєва, краєзнавці натрапили на цікаві факти про місто Очаків. Виокремлювати їх в іншу збірку не стали, тому вийшов двотомний матеріал. Та після 2 років копіткої роботи книга лягла на полицю. Причина проста – відсутність коштів на її друк. Але у місті знайшлись меценати, які профінансували видання. Перший тираж 500 екземплярів майже цілком віддали в бібліотеки та школи міста. Старина Николаевская и Очаковская уникальное издание тем, что там собраны воспоминания всех путешественников, которые были здесь, в Николаеве, до революции. Ну, большая часть, потому что все у них есть гораздо больше в заначке. Но все, что возможно было в этот материал, в этот объем поместить, они сделали. Відвідувачі, які потрапили на презентацію книги до бібліотеки, мали унікальну нагоду придбати збірку і отримати автографи обох авторів. Також під час презентації можна було поспілкуватися з письменниками, взяти участь у вікторині розіграші. Для присутніх виступали студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв. Паралімпійських чемпіонів і призерів вітали очільники області. Зустріч відбулася у неформальній обстановці за філіжанкою кави. Вітали мужніх спортсменів також Олена Міщенко з Артемом Белібовим. Для плавця Геннадія Бойка паралімпіада в Ріо стала золотою, причому двічі. Підіймався і на п'єдестал пошани за бронзою. Ім'я Геннадія Бойка залишиться в історії паралімпіади 2016 ще з однієї причини. Він встановив новий світовий рекорд, причому покращив свій власний результат. У мене додали, було в Лондоні 50 метрів, я плив, одна дистанція всього лише. В этом году в Бразилии добавили 100 метров я плыл и сделал мировой рекорд на 100-метровке. Ну, тяжело, трудились, тренировались, переживал, но результат налицо. Надо было вернуться с победой, настроил себя и получилось все. Для Олега Науменка паралімпійська ліцензія стала несподіванкою. Мрія потрапити на змагання такого рівня була у фехтувальника з самого початку, як узяв у руки шпагу. Проте не гадав, що станеться це так швидко. Так, це дуже неожиданно було. Ну, ми готувалися з тренерами і всі збори, всі планували. Тому що Олімпіада – Олімпіада, у нас вже через місяць чемпіонат України, тому я, в принципі, мы так с тренером подошли в хорошей форме. Вот. Вообще сейчас такое состояние иногда бывает. Так просыпаешься и думаешь, так, чтобы это не было 13 число, когда мне нужно вставать и обратно идти в бой. Честь України на Паралімпіаді в Ріо захищали 12 миколаївців. Привезли з далекої Бразилії 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових медалей. Жоден з наших спортсменів не опустився в турнірних таблицях нижче 5-го місця. Це гарний приклад для спортсменів-початківців. Главное, что вот ребята приехали счастливые, одухотворенные. И сейчас к нам пришли вот родители. Пришло очень много детей, инвалидов с родителями. Ну, я так говорю много, это образно, конечно. Хотелось бы, чтобы их было больше. То есть это подняло у ребят желание заниматься спортом. А цьогорічних переможців нагороджували і вітали очільники області. Когда на торжества говоришь какие-то слова, обычно первые слова, которые приходят в голову, это слова благодарности или слова поздравлений. Но я скажу, что сейчас первые слова, которые пришли мне в голову, это все-таки слова восхищения. Мы действительно преклоняемся перед вашим упорством, перед вашей волей к победе. Ваша перемога – это перемога нашей Украины, это перемога вашего духа, вашей терпимости. Спортсменів та тренерів нагороджували грамотами та подяками. Вони дійсно доклали величезних зусиль, аби українська паралімпійська збірна посіла 3-е місце в загальному заліку. Але і спортсмени, і тренери звертають увагу на те, в яких умовах створюється ця перемога. Підтримка влади дуже потрібна, щоб створити пристойні умови для тренування. Тоді і результат буде ще вищий. Я бажаю і вам мужності та віри у власні сили за будь-яких обставин. Всього вам найкращого.